На Дніпропетровщині затримали банду автовикрадачів, на карбі яких щонайменше 13 поцуплених іномарок. Підозрюваних двоє. Це раніше судимі чоловіки віком 34 та 38 років. Уже відомо, спеціалізувалися кримінальники на викрадення автомобілів марки MAZDA. Автоугони скоювали як у Дніпрі, так і у сусідній Запорізькій області. Оперативникам вдалося знайти так званий відстійник, де зловмисники зберігали три легковики для подальшого продажу. Крім цього, під час обшуку поліцейські знайшли чисельне приладдя та програмне устаткування для здійснення угонів. До кінця слідства підозрюваних триматимуть у СІЗО. Серійникам загрожує від 7 до 15 років тюрми з конфіскацією майна.